У День героїв на Хмельницький цвинтар мікрорайону Ракове прийшли родичі провідати своїх полеглих синів, братів та батьків. Ніна Шимкова прийшла до сина Павла, який працював в мирному житті електриком і загинув військовослужбовцем в Запорізькій області у вересні 23-го року. Мені його дуже не вистачає. Залишилося двійко дітей, 44 роки. Хотілося, щоб рости в дітей. Та не так сталося. Не вистачає не тільки мені, не вистачає всій родині, не вистачає друзям. В'ячеслав Шухарев, в цивільному житті закрійник швейного цеху, теж загинув військовослужбовцем в вересні 23-го року. Прослужив рік і 8 місяців, каже його хрещена мати Олена. Його рідна мати говорити не може. Був єдиний син в матері, на нього виховувала одного. Це був сенс її життя матері. І, звісно, зараз дуже тяжко. Олена згадує слова свого похресника, який уже був на вогневих рубежах. Я йду захищати свою дитину. Я хочу, щоб моя дитина жила в вільній Україні, не під російськими орками. І я повинна захищати батьківщину. Ви не переживайте, я прийду. Каже, мій дід пройшов дві війни і вернувся живий, і я теж прийду живий. Ви мене ще будете зустрічати. Був сапером. Підірвався на протипіхотній міні. Давайте кожного з них вшануємо зараз, помовчавши. Хвилина мовчання на честь наших героїв. Ще молимося у покій душ спочилих любів Божих, преснопам'ятних убієних воїнів. Володимира, Леоніда, Руслана, Валерія, Олександра, Дмитра, Олександра, Володимира, Анатолія, Вадима, Олександра. Маємо пам'ятати, маємо любити, маємо шанувати їх і берегти про них пам'ять. В тому числі молитвою, зігрівати їх душі і молитвою надихати рідних, близьких, кровинок, які залишилися тут, щоб якимось чином полегшити їх біль, підтримати їх духовно, фізично. Понести той хрест, який, на жаль, випав на їхню долю тут в земному житті. Священники всіх християнських конфесій після панахиди освячували могили героїв. Цього разу вже на трьох алеях слави. Це понад 350 могил. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.